Четверо на одного. Група кіберзлочинців отримувала кредити за підробленими паспортами, а ось банківську картку для переказу коштів вони вказували реальну. Одесити заповнювали заявку на отримання онлайн-послуги з кредитування в однієї з фінустанов. Отримавши кредит, чоловіки знімали гроші через банкомат. Під час чергової перевірки дій чотирьох злочинців кредитор запідозрив неладний і звернувся до поліції. За місцем проживання і роботи кожного з чоловіків було проведено обшуки, під час яких вилучили підроблену документацію, комп'ютерне обладнання, печатки та банківські картки. Наразі вже чотирьом особам повідомлено про підозру за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Київським районним судом міста Одеси всім чотирьом особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.